Дякую за таке ком'юніті. Бо, наприклад, я надовго працюю в ІТ, в мене досить різний експірієнс, але дякуючи якимось умовам, я почала працювати з цим інструментом 2 роки тому. І коли я почала шукати взагалі PMO і щось на українському ринку, я нічого не знайшла. Я шукала якісь, знаєте, сертифікації, якісь десь європейські, які взагалі не знаю, що в Україні робиться, взагалі, які у нас реалії. І я знайшла тільки одну сертифікацію PMO. А зараз, коли на українському ринку з'являється така класна платформа і така вижимка, дуже quality, боже, якісна вижимка, це прям дуже класно і дуже вау. Тому дуже дякую. Я розумію, яка тут контентна велика робота, праця була зроблена. Це прям супер.